нас буде кейс. Я буду зачитувати по одному реченні. Ми будемо пробувати вгадати, про яку це людину. І наше завдання – визначити перший, це той, який найбільше повторяється в даному кейсі буде, і другий – це буде допоміжний. Так? Наприклад, серед друзів відомий як лояльний і хороший командний гравець. Це про кого? Зелений. Окей. Зосереджено працює, зліва появляється, ми будемо мати кінцевий результат, дякуючи хлопцям. Зосереджено працює, ретельно досліджує матеріали. Добре. Дружба для нього в пріоритеті, іноді навіть занадто. О, розділилися. Давайте будемо аналізувати. Чому жовтий? На першому місці люди. Іноді навіть дружба, відносини, глибокі відносини, зелений. Так? Зелений. Зелений. Ця людина старається жити в злагоді з оточенням. Зелений. Да, вони не люблять конфліктів. Я не знаю, що з моїм мікрофончиком, перепрошую, але я сама відчуваю, що мене то... Можна просити про допомогу? Перший раз людина з мікрофоном, не може дати собі раду. Так краще? Таке враження, що не... Так краще? Дякую. До речі, людина сказала, ти нікому не кажи. Це по якому? По жовтому. По жовтому, що при неї подумають інші. Мені однаково. Ця людина старається жити в злагоді з оточенням. Зелений. Добре почуває себе у вузькому колі, але губиться на великих публічних івентах. Зелений, вузьке коло. Досягає високих результатів, проявляє холодність під тиском. Хто сказав синій, він правий. Можете обґрунтувати, чому? Да, можна МНДМ, підніміть руку, хто сказав синій. Я обґрунтую, але ви праві. Синій, холодність під тиском. Ми говорили, коли я тисну на свого чоловіка, він що робить? Він замикається. Навіть сам синій, от з чим асоціюється колір? З холодом, так? З чим ще асоціюється синій? З морем. З алкоголізмом. Це вже до поведінки. Не знаю, чи має зміст. Має, так? Ну, вам краще знати, досвід відчувається, так? Добре. Важливі сімейні цінності. Його слабкою стороною можна вважати невміння швидко діяти в несподіваних ситуаціях. А несподіваних ситуаціях? Зелений. Який ми бачимо вектор? Зелено-синій. Наступний кейс. Ця людина прагне бути приязною, відкритою та розслабленою. Так. Справжній командний гравець, ентузіаст. Любить досягати результатів з допомогою інших людей. Впливає на людей, щоб викликати певну дію. Іван точно знає відповідь. У мене в списку жовтий. Правильно. Зазвичай надміру оптимістичний, іноді може здатися мрійником. Жовтий. Не любить конфліктів. Жовтий. Зелений не любить конфліктів. Хоча жовтий теж не любить конфліктів, але у нього акцент на собі, і він це менш виражено. Зелений – це прям ключове для них. Вміє знаходити спільну мову з різними типами людей. Іноді оцінює людей за їх вмінням спілкуватися. Жовтий. Чому зелений? За вміння спілкуватися. Дивіться, як вчаться дорослі люди? Є наука андрагогіка, так? Бо діти вчаться по-іншому, це є педагогіка для дитини, є вчителька в школі Марія Іванівна, вона є авторитет. Марія Іванівна сказала, що так правильно, ми це сприймаємо за істину. І ми слідуємо цьому. Як вчаться дорослі люди? Є андрагогіка, є якась ситуація. Я тім-менеджер, в мене є підлеглий. Я прийшла на Урала матом. Підлеглий зелененький. Образився, взяв, звільнився. Я що роблю? Думаю.
Я по суті сказала, проблема була, що тут реагувати, звільнятися. Та? Я рефлексую, що відбулося. Та? Для чого я рефлексую? Для того, щоб зрозуміти, яка була причина цього, чому так трапилося. Ну, я прийшла до висновку. Рекрутери наймають нестресостійких людей, це їхня провина. Іду до керівництва і говорю, або міняйте рекрутерів, або змінюйте щось в підходах. Наймайте мені стресостійких. Виробила якусь модель поведінки, знайшла там проблему. Знову закульцювала, це метод Колба. Знову повторюється ситуація, знову накричала, знову людина звільнилася. Я що знову роблю? Рефлексую, так? Знову ставлю собі питання, чому так сталося. І тому, як ми вчимося? Ті тести теж, якби ті задачки побудовані таким чином, щоб не було завідомо правильних відповідей і очевидних. Бо якщо вони будуть надто легкі, вам це буде легко, ви не усвідомите, ви не навчитеся. Тому відповіді складені так, щоб ви подумали. І не було так очевидно, бо ви тоді рефлексуєте, ви ставите собі питання. І іноді те, що я говорю, ви мені заперечуєте чому. Тому що у вас є свій певний досвід, свої вже якісь переконання, і ви пробуєте зі мною посперечатися. Ми вже не діти, так? Коли там сказав, що так працює, значить воно так працює, бо Марія Іванівна авторитет. Я не авторитет. У вас є свій досвід, ми один одного доповнюємо. Тому ми говорили про... Вміє знаходити спільну мову з різними типами людей. Зелений вміє знаходити спільну мову? Ні. Чому ні? Він слухає людей. Правильно. Розвивайте цю тему, Олексій. Ну, жовті, вони надзвичайно комунікабельні люди, їм легко влити в будь-який колектив. Зелений для того, щоб влити в будь-який колектив, треба поділити на дуже багато часу. Так. Спочатку хочуть зрозуміти, як їх дійти до кожного типу, який вже йде, і тоді після того вже починають наводитися контакт. Жовтим ж навпаки простіше набагато. І тому вони оцінюють інших за вмінням спілкуватися з іншими людьми. Ті, що ви говорили зелені, згідні? Супер. Його слабкою стороною можна вважати невміння ефективно планувати час, а також його схильність довіряти всім. Що ми тут бачимо? Переважає який? Жовтий. Прагне конкуренції. В деякій мірі егоїстичний. Точно, завжди шукає нові виклики, які необхідно подолати. Наступне. Його висока енергійність може негативно відображатися у відносинах з колегами. Енергійність, емоція. Угу. Мислить масштабно, бачить перспективу. Хто стратеги? Масштабно червоний, інноватор, які бачать завдання від моменту його початку вже на завершення, вони не прораховують деталі. Масштаби. Перспектива, куди? Добре орієнтується в багатьох питаннях, може підтримати будь-яку розмову і висловити свою думку з будь-якого приводу. Хто все знає? Все знає, нічого йому розвивати не треба. Він найумніший. Червоний. У нього є особисті сфери, якими він ділиться з обмеженою кількістю людей. Час від часу йому треба побути на самоті, щоб подумати. Червоний. Хто сказав синій? Навчіть інших. Поясніть, будь ласка. То зелений робить, коли він вже будує глибокі відносини, але сині вони закривають свій особистий світ від поточного ока. І коли вони на них там тиснути чи щось вирішувати, вони хочуть побути на самоті, вони хочуть взяти час, вони хочуть обдумати, так? Тому це сині. Зараз, бо я загубилася, де ми читали. Час від часу йому треба побути на самоті, щоб подумати. Серед його слабких сторін – невміння зберігати енергію до кінця проєкту після подолання труднощів. Жовтий. Всі думають, що жовтий? Жовтий. Іван, який? Виходить до кінця жовтий. Жовтий. Що в нас вийшло? Який провідний? Жовтий. Ну, але бачите, поєднання трьох є вищі лінії. Дуже співчутливий і спокійний. Хороший слухач. Зелений. Зелений, так.
Дисциплінований і має потребу в особистому часі. Синій. Синій. Об'єктивний та неемоційний. Емоційний, об'єктивний, синій. Тому тут може підходити як до синього, так і зеленого. Іван, який подобається колір? Синій. Став синій. Залишається розважливим в ситуаціях, в яких інші прагнули б отримати перемогу. Хто не прагне перемоги? Хто хоче бути другий? Зелені. Зелені. Неохоче відноситься до змін та недостатньо гнучкий, але в компанії добре знайомих людей поводить себе невимушено і приязно. Зелені. Видно, де добре засвоїли. Надає перевагу не розхитувати човна і приховувати невдоволення задля збереження хорошої атмосфери в команді. Зелені. Молодці. Привносить стабільність у робочий колектив. Зелені. Відразу видно, де є сині, бо вони думають про себе, бо стабільність в правилах, в чіткості. Але я тут про стабільність все-таки в відсутності змін. Колектив, так. Да. Це зелені. Хоча синій, зелений, синій тут може бути в залежності від того, на що ви фокусуєте увагу. Постійний, надійний, під тиском залишається спокійним. Зелений. Зелений. Та, там був під тиском, залишається холодним, це синій, а спокійним – це зелені. Вони ніколи ви не прочитаєте, що він там хвилюється, що з йому не так, він буде замовчувати. Прагне бути не тільки командним гравцем, але й лідером. Коли ми говорили про командних гравців? Лідер є червоний, але якщо через команду, це жовтий. Молодці. Мегакомунікабельний? Прагне свободи від жорстких меж та термінів, іноді може витрачати час впусту? Може роздумувати над 50-ма? Тут зрозуміло, що до кінця ви вже всі перечитали цей текст, то тільки жовтий, да. Ого, який чистий, так. У мене максимум може бути кількох. Але тільки на графіках. Прагне, щоб все йшло розмірено. Має потребу в чіткій структурі і контролі. Іван який? У мене щось пише, що зелений перший. А чому зелений, як думаєте? Да, більш... Розмірено, це про що? Без змін, без всяких сюрпризів. Це зелений. Має потребу в чіткій структурі і контролі. Не любить сюрпризів, тому розробляє детальні плани, щоб їх уникати. Це про ризики, так. Да. Через деяку замкнутість може виглядати в очах оточуючих байдужим та відстороненим. Замкнутий. Сині, правильно. Сині. Зелені, вони дружелюбні. Вони спокійні. Оце ми бачили ту дівчинку з адультантів величності, так? Надміру критикує себе та інших. Хто критик? Хто перфекціоніст і критик? Сині. Високі стандарти в роботі. Йому важко почувати себе частиною команди. Сині, да. Вони індивідуалісти. Пам'ятаємо про це. Прагматичний, але може демонструвати негативне відношення до змін, не дивлячись на те, що вони можуть бути обґрунтовані. Негативний. Змін. Правильно, відповідь знає тільки Іван. У мене написано синій. Прагматичний, так? Відразу слово. І негативне відношення до змін, не дивлячись на те, що вони були обґрунтовані. Зеленим, якщо обґрунтуєш, підготуєш, вони приймуть, бо вони уникають конфлікту. А синій, якщо йому не доведеш і він не отримає відповідь на всі свої питання, він просто заклює. Він їх не прийме. Під тиском стає деспотичний. Скажу вам, що і синій, і червоний можуть бути деспотичними під тиском, та? Але частіше за все червоний демонструє. Червоний. Тебе є синій. У мене синій. Так. Володіє... Критику не сприймають і сині. Тут вони дуже... А сині хвилюються... Чи... Якщо синій має аргументувати... Червоному навіть якщо аргументувати, в нього закінчиться аргумент, він скаже, я все сказав, Олена вийшла. Прошу? Які типи сприймають такі критики?
Зелені, наприклад. Якщо вона... Стиль поведінки. Адаптуються, але якщо їм обґрунтувати, і якщо це деспотично зробити, авторитарно, ти дурак, ти там, звичайно, це буде образа, людина вже не буде чути. А якщо до них підійти, дивись, склалася така ситуація, я помітив, що це шкодить там цьому. Давай подумай, як це зробити. Ось тут ти би міг покращити свої компетенції в цьому. То тоді людина сприймає критику. Тут ще залежить від того, хто дає цю критику, як він її підносить, так? Найбільш чутливий до авторитетів. Швидше зелені, чутливі до авторитетів. Тому що вони з вами тут спілкуються, ви про щось домовилися, і зелений пообіцяв, що це зробить. Ви бачите, що щось зробиться, але не так, як ви домовлялися. Ви можете підійти запитати, чому це так. Швидше за все через те, що ви були тут і зараз, він вам не смів відмовити, сказав добре, погодився. Там через тиждень підійшов там колега, з ким він там дружить, сказав, слухай, на що тобі так робити? Краще ось так воно працює. Та? Ця людина тут і зараз, зелений вже забув, що десь там з вами мав розмову. І він навіть не буде думати про те, що треба було вас повідомити, що я поміняв стратегію. Я відповіла на ваше питання? Дякую. Так, володіє хорошою інтуїцією, але часто не знає, як висловити свої почуття. Червоний все знає. Сині. Сині, вони не вміють висловлювати почуття, та? Але вони дуже мають хорошу інтуїцію. Інтуїція – це що? Вона базується на досвіді. Дуже прискіпливо вибирає людей, яких пускає свій світ. Сині. Опс, ви того ще не мали бачити. Окей, ми разом пройшли. Тепер я повернуся. Знову ми цього не проходили. І в нас робота в групах. Як ми... Ну, нічого, да? Я мені сказав нашу зустріч. Окей. Не приходять, я точно не можу зробити. Я ж профіль. У рамках нашого бюджету ми можемо це теж узнати. Давайте попробуємо, як робити. Це позволено. Ми почнемо з тверджень групи, яка була під номером 1 і номер 5. Це група, яка мала завдання вибрати всі твердження, які належать людині з червоним стилем поведінки. Хто від вас буде презентувати? Пан Назар, будь ласка. Отже, які твердження серед тих перелічних? Кожна група має всі твердження, але в кожного з вас були різні завдання. Олексій і Назар, діліться, що у вас вийшло? Які твердження червоного ви знайшли? На почерзі чи? Можна по черзі. Червоний мікрофон. Він не працює, тому нас вийшло перше, наша група першої. Давайте пам'ятати про основне. Мені здається, ми надто заглиблюємося в деталі. Правильно. Далі. Далі третє. Чудова ідея. Щось ми тут не бачимо. Чия то ідея? В якій групі? Да. Ви вже все прорахували, ви просто міняєте терміни, говорите, що все ви. Це синє. Друга помилка, Пібіп. Ми втратимо час, якщо станемо. Так, червоні. Та годі воду лити, завдання зрозуміле, давайте розходитись. Так, і ще одне. Думаю, що не варто того, щоб затягувати скорочку. Ні, там тільки одне твердження лишилося. Яке ще залишилось? Одне... Досить роздумувати, давайте. Правильно, бінго, бінго. Поки що присядьте, група жовтих. Які твердження належать людині з жовтим стилем поведінки? Третє – чудова ідея. Правильно. Десяте – думаю, що легко можу вмовити. Так, бо в них широка мережа контактів, немає людини, яку вони не вмовлять. Пункт, над яким ми вагалися, і їхня команда також, це 12-й. Я знаю, де кого, хто може оцінити дану роботу гідно. Це жовтий. Вони знають всіх і вся. Так. І ще одне? І 14-й. Що там? Не турбуйтеся, я точно можу це зробити. Молодці. Ні одної помилочки. Дякую. Кейси тримайте, кейси розглянемо. Провелося. Які у вас твердження, які належать зеленому? П'яте, я повністю підтримую політику компанії. Так.
Сьомий, якщо вас це влаштовує, то влаштовує і мене. Так. Тринадцяте, думаю, що це не варто того, щоб затівати суперечку. Так. І шістнадцяте, давайте послухаємо думку всіх співробітників. Ага, добре. Добре. Над останнім подискутуємо. Дякую. Дякую. Іван, звіряєш? Так, ну, в мене все те саме. Добре, дякую. І останнє, хто йде від команди, які вибирали твердження людини з синім стилем поведінки? Хто від вас буде? Я буду. Ви будете? І звідси? Так, я вас. Ігор і Інна. Окей. Поділіться. Твердження. Зараз не звіряйте. Ви узгодите, так. Вас все вийшло, так? Перше це, ну, друге, точніше це хтось перевіряв. Так. Четверте, ми вже все прорахували, ви просто міняєте терміни і говорите, що все вийде. Звичайно, так. 11-й, таким чином ми ніколи не досягнемо мети. Давайте я ще раз перевірю розрахунки. Супер. І 15-те, у рамках нашого бюджету ми могли б досягти тільки... Молодці, бінго. Ми мендемся, помилок не було, тому ми мендемся рандомно. Окей, ви свій кейс відразу взяли, так? Давайте тоді з нього і почнемо, я тільки переключуся. Ну, вас однакові. Максим та Сергій. Ну, дивіться, що можна, можна говорити. Так, можна, звичайно. Виглядає так, що Максим і Сергій, вони, якби, в них більше домінує червоний і жовтий кольори, і Максим більш орієнтований з Сергієм на результат, і вони, якби, ну, можна сказати, одинокі гравці, вони люблять приймати рішення і менше слухають там інших людей. Також їм важливі... А тут той момент, ви говорите, вони одинокі гравці, по чому це видно, що вони одинокі гравці? Там в стороні? Мабуть, по червоному. А які, ми говорили з вами, які є такі індивідуалісти, вони у них сині. Тут сині нижче силової лінії, тобто нижче показника 50. Не можна сказати, що вони одинокі. Вони обидва швидкі. Вони обидва швидкі, націлені на результат. Так. Для них важливе спілкування і емоції. Спілкування емоцій чи через який ви бачите? Через жовтий. Так. Це те, що їх об'єднує. Так. Те, що відрізняє, що Максим може більш орієнтований на деталі, більше прораховує, ніж Сергій. Це видно з синього. Угу. А Сергій більш такий, ну, воно не домінує в нього, але більше орієнтований на підтримку і на роботу з людьми. Угу. Сергій, за рахунок свого вищого, який вищує цієї лінії, він більше... сприймає думку і ідеї колег, більше орієнтується на людей, і йому не важливо, що про нього думає колектив, аніж Максим. Максима більший, вищий рівень. Не те, що вищий, в нього нижчий жовтий, відповідно, для нього більш важливий результат. Для Сергія також важливий результат, але попри те, він бажає його здобувати разом з іншими людьми. Мені ще здається, що Сергій здатний, ну, в нього більше така здатність до комунікації, тому якщо він правильно прокомунікує певну інформацію, особливо там, що стосується синього, тобто що стосується фактів, він принесе там якийсь папірчик з цифрами, скаже про дослідження, то в нього тоді, ну, є шанс на успіх переконати Максима в якихось там своїх. Ну, наскільки їм складно буде вибудувати спілкування, мабуть, буде нескладно в тих сферах, де вони, мабуть, не перетинаються, не конкурують. Так, їм буде легко будувати спілкування, бо вони обидвоє швидкі, вони обидвоє орієнтовані на результат, і для них обидвох важливо довіра до інших людей. Так, молодці, дякую. Група, хто готовий наступним своїм кейсом? Назар? Оксана, може, кого? Назар, Оксана? Одночасно. Прошу? Да, просто в мене твердження йшло по порядку. Немає значення. Давайте, Оксана. У вас хто? Комунікація? Юлія. Наша.
Так, там є один кейс на дві групи. Хтось хоче доповнити? Давайте. Так, окей. Як Юля буде спілкуватися з Оленою? Можна до залу? Я зелена, я тому хочу, щоб ви до залу. Я так хочу. Ми так поговорили і вирішили, що Юля буде якби настоювати на своєму. Вона буде багато осмислювати фактів і їх доносити до Олега. От, тобто вона буде стояти на своєму. От. Я би сказала, що Юля, напевно, більш авторитарна, тому що якщо вона червона, то означає, що вона, напевно, іншим не довіряє, а вважає, що вона краще зробить. Плюс, якщо вона також схильна дуже детально все аналізувати, то тут вже шансів немає. Типу, все в її руках. А Олег, напевно, більше такий м'який, до людей, поговорити. І от, власне, ну, напевно, Юля більше таких людей, як Олег, буде задавлювати в своєму. Цілком правильно, молодці. Угу. Олег буде постійно, ну, якби, йому важливі відносини, він зелений. Нього, ну, це домінуюча його риса, от, і він буде постійно якби змовчувати, напевно, йому буде важко давати їй зворотній зв'язок такий, щоб трошки якось попросити змінити свою поведінку. От. Але разом з тим він не буде втрачати надію, що все буде хорошо. То ми вже по поведінці не можемо визначити, що... Ну, я це говорю, тому що в нього жовтого багато. Буде вірити, так. Він буде вірити, що все буде хорошо. Так, ключова відмінність, отут відразу, якщо тільки глянути, червоний – це про результат, в Юлії, синій – це про процес і точність. Там немає людини. А тут кардинально Олег інший. Відносини і люди. Так? І, відповідно, їм буде важко спілкуватися, коли цей буде сфокусований, як це вплине на інших людей, а це мені не важливо як, мені головне, що це було зроблено до вечора і все. Ну, Олег фінанси не порахує. А він буде як людям хоче. Швидше фінанси порахує Юля. Ну, вони там можуть. Ну, але молодці, зважаючи, що там тільки було троє чи четверо людей, на початку їх були знайомі з типології, ви справились. Сім'ї існують. Так, однозначно. Олег буде HR-ом, а Юля буде фінансовим. Або PM-ом. Якраз сім'ї, різноіменні заряди притягуються, одноіменні відштовхуються. І якраз сім'ї щасливі, вони будуються не в різні стилі. Ну, рідко я зустрічалася, коли там обоє червоні чи обоє жовті, вони там позатовкалися. Так, ну, по факту це ще, напевно, ідеальне доповнення, якщо вони ну, правильно комунікують, об'єднаються, домовляться. Тобто, можемо так комфортно. Так. В Юлі є одні сильні сторони, це чіткість, чи фокусованість на результаті, чи це швидкість, в той же час це вміння проаналізувати інформацію. А в Олега є сильною стороною там фокус на відносини, як це вплине на колектив, якщо це рішення стосується колективу. Так? Які враження після цього залишаться про мене і про тебе, якщо ми там керівники, наскільки це вплине на атмосферу чи ні. Відповідно, разом вони один одного гарно будуть доповнювати. Так, певно, якщо ці всі риси, ну, конструктивний, навіть червоний, так? Якщо він конструктивний, то це взагалі прекрасна команда. І якщо високий рівень емоційного інтелекту, він прокачаний, так. Це прекрасна команда. Дякую. Назар. І з команди 5, хто готовий з Назаром захищати кейс? Ходіть, Олексій. Ігор та Роман. Ігор та Роман, зараз я відображу на екрані. Будемо шукати. Є. Якщо коротко стосовно Ігора та Романа, не гарна пара. Була б гарна ЛГБТ пара, а з іншої сторони був би гарний директор та фінансовий директор. Ось чому. По суті, ми бачимо, їм було б комфортно працювати, враховуючи те, що тут є націлений на результат, він відчуває, а той гарно аналізує і, в принципі, би не суперечив. Супер. Ось. Але є один нюанс. Роман був би незадоволений спілкуванням. Чому? Він любить визнання, любить емоції, а тут ми бачимо, цього немає. Тобто він би не отримав емоційний зв'язку. Тут би це не давало. Той час, коли Роман любить це, то Ігору цього не сильно потрібно, але він любить комфорт. То, можливо, Ігору було б забагато емоцій від емоційного та активного Романа. Thank you.
Це заслуговує поваги. Да. Ігор, я би хотіла Назару дати пакет від логіки. Це просто, на мою думку, це було дуже професійно. Ви вперше чуєте про типологію поведінки диск? Це так, але я просто інше там дивився. Про це перше. Молодець. Дякую. Вони, в принципі, правильно домовляться, то й пояснюють, що мені твої емоції не потрібні, мені потрібен комфорт. Вони пояснюють, вони часто будуть конфліктувати. Ви скажіть жовто-червоному, що мені твої емоції не потрібні. Получиш до рази більше. Так, і остання, це була друга група і сьома, якщо шоста. Але якщо добре розвинути інтелект емоційний, то він же ж може прислухатися? Виходячи з потреб жовтого може, але це вже глибший рівень, вищий левел. Нас ще одна група залишилася, так? Чи дві? Одна, одна. Оленка? Сьома. Сьома і з сьомою третя. Є. Добре, хто у вас є? Анна, але там. Угу. Анна. Є Анна. І група Scalr. Вони мали трошки складніше. У нас є визначені типи природні та адаптовані. Якщо говорити про природні, то тут високий рівень жовтого. Тобто людина така комунікабельна, вона більше йде до людей, вона почуває себе комфортно серед людей. Вона не менш націлена, оскільки домінує також і червоний, то можна сказати, що вона націлена на результати. Якщо говорити про адаптований стиль, то тут високий рівень синього. Тобто людина, яка більш така індивідуаліст, і все ж вона орієнтована на результат, вона прагне показувати свою, можна так сказати, значущість, першість над іншими і так далі. Як на нас, то тут, напевно, буде такий трошки конфлікт, оскільки в природньому типі високий рівень жовтого, а в адаптованому синій. Відповідно, це типи, які синій йде більше до досягнення, а жовтий до людей. Через процес, так. Відповідно, тут людина себе може почувати некомфортно. Хоча, знову ж таки, якщо говорити про бажання бути завжди в центрі уваги і так далі, і показувати свою значущість, то людина може це адаптувати через червоний тип, домінантний тип в адаптованому. От буде питання до колеги Оленки. Як змінюється природній стиль поведінки Анни все-таки в адаптованому? Що там змінюється? Ми в нашій команді, якщо дивитися на ці два графіка, то треба рівняти в основному зміну жовтого і синього. Так? Разюча зміна так. Природнього і адаптованого стилю. Угу. Припускаємо, що людина, яка в першу чергу там була, не знаю, там відносно до середовища як до позитивного, так? Вона до набутому стилі відносить середовище як до не дуже позитивного, так як до ворожого. Людина з генератора ідей, не знаю, орієнтованого на людей, яка не доводить, не любить рамок, не любить там якихось стандартів, правил, інструкцій, в адаптивному стилі повинна працювати в стандартах, правилах, інструкціях. Людина орієнтована на людину в природньому стилі, в адаптованому має бути орієнтована на процес. Припускаємо, що це, наприклад, такий домінантний стиль більш-менш в тому ж самому значенні лишився. Це може бути як і в тому випадку лідерська посада керівна, але якщо у випадку природнього стилю людина, в випадку адаптованого стилю повинна була змінити, значить це може бути якийсь, не знаю, фінансовий директор, якийсь комерційний директор, який має бути орієнтований на цифри, на графіки, все перевірити, все, не знаю, там в нього є якісь дедлайни, терміни. Насправді, як і сказала моя колега, це різниця між адаптованим стилем і природним дуже велика. Під впливом, можливо, якоїсь події життєвої, як ми говорили, або нової посади, людина повинна міняти те, що є її, так, природньо, на те, що природньо не її. Тобто,
фактично дуже велика зміна. Так, людина, яка любить свободу, яка любить впливати на інших, любить людей, змушена працювати за якимись встановленими стандартами і правилами, працювати з фактами, аналізувати щось. Та, і це проявляється. До страху не подобатись, до страху критики. До страху це критики, абсолютно, так. Абсолютно так би, протилежні речі. Так, дякую. І Scalr, хто з вас піде ділитися? Є. А скажіть мені, з якого кейсу починаємо? Так. Оцей? Це тебе. Давайте з цього почнемо. Як ми ж собі? Це не наш промоутер. Ні, ну ми можемо, але. Ви можете, щоб я вам... Правильно. Я спочатку думав, що це максимум. Оцей? AB? Давайте цей. Окей. Значить, що ми тут бачимо? Тут просто перше якось два крайні фактори, якби вони там добре прокачені. Б жовтий промоутер, як вони будуть взаємодіяти? Значить, той, хто жовтий, йому, по-перше, важлива популярність, по-друге, що йому буде цікаво, він буде ігнорувати деякі деталі. Тобто він не буде ігнорувати навмисно, як червоний, що вони не мають значення, він просто їх буде не зауважувати. Що для синього дуже небажана модель поведінки, тому що все має робитися правильно, для чого ці правила придумали. І відповідно, між цим можуть бути певні конфлікти. Тобто жовтий буде думати, що синій його гальмує через якісь дурниці, попередні перевірки і так далі, через дурні запитання. Синій, в той же час жовтий буде рухати певний процес вперед. Тому що, по-перше, він мотивований, по-друге, він енергійний, ентузіаст, він не такий скептик, як синій, йому не треба все перевіряти, бо в нього і так все буде добре. І тобто в загальному, те, як, наприклад, жовтому потрібна популярність, а синьому взагалі все одно, вони не будуть конфліктувати в цьому плані, вони не будуть змагатися за лідерство. Єдине, що жовтий буде вважати, що синій трошки його гальмує, а синій буде вважати, що жовтий сам взагалі нікуди не зайде, тому що він робить, бо якщо не все неправильно, тобто навіть якщо він досягає успіху, то це йому щастить, а не він робить правильно. От якось так. Оля, є що доповнити? Все добре, Оля перевірила. Давайте графічок ще візьмемо з вами, щоб зекономити. Андрій та Оксана, так? Ось цей. Він цікавий, тому що тут схожі стилі, так? Андрій та Оксана, давайте ще тут поділіться. Андрій та Оксана, про стиль поведінки, зрозуміло. Лідируючий синій має бути відповідно. Все має бути правильно, відповідно, і відповідно до певних правил, стандартів структуровано. Зелені, відповідно, крім того, що це все має бути правильно, ми ще не повинні обіжати інших. Наскільки складно їм вибрати спілкування? Спілкування в них не буде складним, тому що фактично спілкування буде аргументоване, спорити вони не будуть, просто спілкування буде довге, тривале і нікуди не зайде. Спілкування не буде складним, тому що спілкування аргументоване. Ніхто з них не любить конфліктувати. Вони, по-перше, ніхто не любить конфліктувати. По-друге, вони двоє оперують з фактами. Це не оперують. Але по-третє, воно ніколи не зайде. Тобто можна сказати, що через це, що там в Оксани більше зеленого, в Андрія більше червоного, як-то врешті-решт якийсь результат буде. Як мені було аргументовано в команді, це того, що він мужик, тому він перестав. По факту якийсь результат буде, тільки це буде дуже хороший, аргументований, і не зрозуміло, чи це буде те, що було на початку. Але саме спілкування буде нормальним, результат буде поганий. Тобто тут буде бракувати рішучості, так? Тому що треба все вивірити, все, що було правильно, все, що було ідеально. І треба брати на себе відповідальність, що зеленому і рішучість вона по природі не характерна. Але вони в одній швидкості працюють, так? Вони більш повільні, вони більш виважені. Один з них на процес, інший на відносини. Відповідно, тут у них буде гармонія, вони будуть знаходити спільну мову. Але треба ще когось, хто їх буде підштовхувати до того результату. Дякую. Бачиш, що вже... Дякую. Все. Так, дякую. Ще один, добре. Оля хоче... Який? Як людина адаптовується. Я просто готувалась. Окей, людина готувалась. От коли людина хоче, вона готувалась. Це про який? Там крапочка, зірочка. Червоний переходящий. Ось. О,
Так, в загальному цей графік близький мені по душі, тому що я червона-жовта особистість. Але давайте уявімо собі, що я червона, так? І оскільки ми всі близькі до IT-сфери, ну, я підозрюю більшість з нас, уявімо собі, що я тім-лід. Я тім-лід у команді якихось собі айтішників, і Оксана мій продакт-овнер. І Оксана продакт-овнер, я абсолютно червона, червонюща, біжу цель, не біжу препятствий. І оцей шановний продакт-овнер приходить мені і впіхає мені в спринт, просто не впіхує мене. Але я ж курде червона, і що мені робити? Ну, я здатися просто не можу. І як... Ну, тобто, якось мені треба досягти тієї мети. Проблема в чому? В мене є моя команда, але в ній я всього лиш формальний лідер. Я червона, я драйвлю, ми все робимо класно. Але ну, вони душевно не співпереживають зі мною, їм абсолютно пофіг, типа, чи досягну я якоїсь свої мети чи ні. Відповідно, спочатку я використаю свої важливі впливи. Я так сказала, і я вам кажу, і так там, Юра робить фічу там А, Х, Ігор робить фічу Y. Ви маєте це зробити за 3 дні. І тут на другий день я розумію, що та фіча не просунулася навіть на 1%. Відповідно, що мені потрібно зробити? Я починаю адаптовуватися. І що? І я плавно перетікаю в жовтий. Яким чином я це роблю? Я підходжу до Юри і кажу, Юра, а ти яке пиво любиш? Юра каже, хмільне. Я кажу, окей, ну пішли на хмільне. Ми пішли собі з Юрою на хмільне, бахнули собі хорошо. Я кажу, Юрцю, а які у вас проблеми? Чого ми з тою пічою Х просунулися навіть 1%? А мені треба було 30% на сьогодні. Юра такий, ну розумієш, ну у мене там от Надя, ну от хріново справляється, ну їй не підходить ті задачі, які ми їдимо. Кажу, Юр, а давай якось зробимо, щоб Наді було комфортніше, як ми можемо їй допомогти? А давай їдемо ще один екран. От, і Надя так. І ми на другий день Надя получила 2 екрани, Надя щаслива, коротше, фігачі, сміття злетіла, ми впоралися нашою задачею. Я приходжу тут. Я мій жовтий виконав свою мету, та, і тут мій червоний включається, я повертаю до свого природнього стилю і кажу продакт-онеру, ми все встигли. Юра, іди працюй. Класно. Який провідний керує? Ви вже починали скучати, вона вийшла, вона запалила та ентузіазмом, вмінням розказати, сторітелінг. Вона не готувалася, я не давала їй той кейс заздалегідь. Тому я готувалася. Ти заробила. Дякую. Окей, вертаємося в нашу презентацію. Вертаємося. І зараз буде цікаво. Будемо дивитися кіно, щоб трошки відволіктися. Можете зайняти свої місця, можете залишатися на цих, де як вам комфортно. Так, наше завдання буде яке? Тут буде фрагмент фільму «Волк з Уолл-стріт». Знаючи вже, маючи такий багаж теоретичних знань, прокачавши ваші навики на практиці, кейсами, виступами, ви зараз з легкістю зможете ідентифікувати стилі поведінки тих людей, які будуть в цьому фрагменті фільму. Ваше завдання – звертати на все, про що ви з вами говорили. Мова тіла, манера спілкування, зміст слів, що вони туди вкладають, як вони одягнені, що є на фоні, все, що ви можете побачити, що, все, що доступно вашому оку, і далі ми проаналізуємо. Поїхали? Швейцарии принято 10 минут.
каких обстоятельствах вы будете вынуждены сотрудничать с ФБР или со следователем юридического департамента Америки? Садыпон? Ну, а чего конкретно? От того, хочет ли Америка захватить Швейцарию в ближайшее время. Я проверю, не идут ли танки по Рю де ла Крой. Рю де ла Круа. Круа. Не Крой, не Рю де ла Крой. Круа. Он это на юрфаке все время делал. Дергал меня. Шампанское, шампань. Да. Жареная картошка, помфри. И всякое на все мешко. Я хочу знать, швейцарское чмо, не вздумал ли ты меня кинуть? Я прекрасно тебя понимаю, американский говнюк. Только в одном случае банк Риа-де-Женев будет сотрудничать со следователями. Если совершенный поступок нарушает законы Швейцарии. Но очень немногие швейцарские законы подходят под вашу деятельность. С финансовой точки зрения вы сейчас в раю. Я тебе говорил, он потрясный, правда? Если ваш юрдепартамент пришлет нам повестку, для нас это будет папье туалет. Мы подотрем ею задницы. Но если говорить о всяких биржевых мошенничествах, то у вас в Швейцарии это преступление, верно же? Тогда вы пойдете на кооперацион, если я правильно понимаю. Да, да, пойдем. Если, конечно, счет открыть на ваше имя. Если же владелец не вы, ваш друг, камарад. Кузен, да? Кузен, совершенно верно. Родственник. Да. Что это было? Гробовое пение, или ты действительно сказал то, что я услышал? Да, да. Он предлагает мне найти Мурзилку. Но американский Мурзилка никогда не сможет пересечь границу с такими деньгами. Мне нужен Мурзилка с европейским. Кто готовый? Олексій, Назар, ходіть сюди тоді. Хто ще готовий проаналізувати? Хто ще готовий з хлопцями проаналізувати? Окей, решта будуть доповнювати, так? Добре, я собі тоді сяду, я буду слухачем. Розповідайте, що ви помітили, які стилі поведінки, по чому ви це визначили, та? Як це проявляється в мові тіла, в одязі, в манері, в жестах, в міміці. Дікапріо яскраво виражений червоний. Так, він чітко, йому треба було конкретно вже перейти до справи. Швейцарський друг, який наш, він дуже хороший жовтий. У нього надзвичайно добре розвинуті communication skills, так? У нього все класно з тим, він побачив, що хоче почути Ді Капріо, і керуючись своїми навиками, він просто переконав його в тому, що ну, якщо ти хочеш робити якісь афери, ми тобі поможемо з тим, але тоді не твоє прізвище. Так? Ми підемо на контакт з ФБР і так далі. І плюс обоє мають сильний рівень синій, оскільки двоє працюють в фінансовій сфері і мають бути аналітиками. Знаючи трохи більше фільм, то вони це знають. Тобто можуть прорахувати, як і червоний, так і той жовтий, яким не властиві такі речі. Але вони це прораховують, бо там йде мова про гроші. Тобто в них сильно був жовто-синій і червоно-синій, і тому вони зійшлись через жовто-червоним і ще через синій раз. Ну, ми просто не говорилися про то, але напевно не дійшли просто, що ну, по методології диск кольори можуть поєднуватись тільки по боках, скажімо, ну, якщо чи. Зараз ми це будемо розглядати, це можна опустити, буде незрозуміло публіці. Що ще по міміці, по жестах з того, що ви сьогодні довідались, ви помітили? Як вони сиділи? Як вони сиділи, так? Як сиділи вони? Сковано, типу я тут володар прийшов, а ти пес має. Нога на ногу в нього так, да, відкинувшись на спинку крісла, так? Я маю гроші, а ти тут ніхто, давай мені запропонуй, можливо, я навіть тебе не буду слухати. Жести. Що було в жестах Ді Капріо? Він почервонів. Правильно. Ось. І погляди на людину, він мінімум емоцій, і ось цей рух, та, він коли щось пояснював, він ось так показував. Годинник замітив хтось на руці в Ді Капріо? Так. Статус, так? Очевидно, він не дешевий. Що ще? Якщо по цьому керівнику банку,
він жовто-червоний. Червоні здатні прораховувати грубші деталі. Якщо він керівник, то, очевидно, аналітики, які йому готують цю інформацію. Тому з рахунок жовто-червоного другого він вистояв ті суперечці з Ді Капріо. Але що такого особливого, що відрізняло його від Ді Капріо? Та от жовто-червоний, що було в його зовнішній поведінці помітно? Емоції, в чому вони проявлялись? Коли він спочатку сказав, що у нас перше говорять... Смолток, у нас прийнято, смолток. Чого немає американців там, давайте про бізнес. Червоний Ді Капріо, якого другий синій, відразу по ділу. Не будемо тратити то, час. Це чим культурна комунікація, що вони дійсно грав швейцарця там одне, а це американці, це інше. Так. Далі, що ми ще бачили? Посмішку зі сторони того керівника банку. В нього ті брови прям ходили вверх-вниз. Він навіть, коли говорив серйозно, все рівно в нього та посмішка десь там застигала, залишалася на устах. Та? І це було видно, що в нього ось цей жовтий присутній. Так? І дуже яскравий момент, не знаю, може хтось хоче поділитися в цьому кусочку є ще. Як на початку вони пожимали руку, то його попросив. Теж є варіант, але ще яскравіше є. Я поправляю своїх колег, коли вчився. Так, да, теж важливо, але ще яскравіший. То, що ми спілкувалися руками. Ще... Поглядами обмінювалися, але ще є глибший момент. Я хочу сказати, що власне Ді Капріо він тільки тримав зоровий контакт зі своїм співрозмовником, але цей власник банку, він встигав спілкуватися з Ді Капріо, при тому, що спілкувався з його колегами. Це теж круто, що ви це підмітили. Гарно, гарний момент. Я його навіть сама не помітила. Дякую. Що я відмітила? Коли там йшла не пряма мова, а думки передавалися. Що думав, про що думав Ді Капріо, і це символізувало про червоний? Ні, вздумав ли ти мене кинуть? Він про що? Страх бути використаним, поразки. А про що говорив Ді Капріо? Що довіряє. А не Ді Капріо, це банкір. Банкір. Чи він зрозумів? Я тебе розумію. Я прекрасно тебе розумію. Це про що? Про почуття, про емоції. Mm-hmm. Це по-жовтому більше. І це теж один з яскравих моментів. Що можете сказати про тих, що збоку сиділи? Там і оцей, що був теж, що багато говорив. Да. А оцей такий, що там аналітик, очима і курив. Да. То, що синій? Синій, так. Синій, зелений. Він просто уник спілкування зі всіма. Було... Я аналізував, що відбувається. Для нього це була пуста розмова. Та дуже багато лишньої інформації. Дуже смішно. Да. Дякую, молодці. І зараз ми будемо говорити про поєднання стилів, те, що почав Олексій. Як поєднуються між собою стилі поведінки? Так? Ми говорили про те, що ми будемо розглядати чисті стилі поведінки, але кожна людина має поєднання кількох. Так? Найчастіше природнє поєднання, воно йде по вертикалі. Найчастіше поєднання – це зелено-синій, синьо-зелений. Або червоно-жовтий, жовто-червоний. Це природні поєднання. Якщо говорити про додаткові поєднання, це є зелено-жовтий, жовто-зелений, чи синьо-червоний, червоно-синій. І антагоністичні поєднання, вони йдуть по діагоналі. Вони також існують. Це синьо-жовтий, жовто-синій, червоно-зелений, зелено-червоний. До речі, у моїй практиці також були люди, які проходили тестування, і вони були з антагоністичними векторами. Насправді дуже важко визначити в тих людей якийсь один провідний, але ці люди дещо в своїй поведінці, вони відрізняються від інших. Є щось таке невловиме, я навіть не можу пояснити, що. Та? Що відрізняє їх від інших. І їх насправді невеликий відсоток, ми далі про це поговоримо. Наприклад, червоно-зелені чи зелено-червоні, вони хороші керівники проєктів. І знаю з співпраці з зовнішніми компаніями таких людей, які займали такі позиції, були досить успішними, і їх дуже любив колектив. Відповідно, загалом зустрічається 5% людей, які мають, згідно проведеного тестування компанією TTI Success, це вибірка з баз даних компанії, 5% людей з єдиним, чистим вектором. Фактично в моїй практиці десь цей відсоток співпадає, може навіть він і менший є насправді. З 400 звітів в мене було, напевно, тільки 2 випадки, коли був чистий. Певний вектор. 80% – це 2,
Коли я говорю два, я говорила на початку про силову лінію на рівні 50, це все, що вище силової, якби є домінантним, визначальним, провідним. Все, що нижче, воно теж відіграє роль, але не в такій мірі. І 15% з трьома. Відповідно, найлегше нам визначити людину з чистим, так? Тому що тут чиста поведінка. Трошки складніше, але теж не складно, якщо добре використовувати мову, розуміти, мати базові знання і орієнтуватися від того, від поєднань, то можна визначити і два вектори. А найважче людей визначити з трьома стилями поведінки. Коли вам важко це зробити, це говорить про те, що людини є кілька поєднано, там, три. З чотирма не зустрічалося. Зараз настав той кульмінаційний момент обговорити, який в мене стиль поведінки. Хто вгадає, той пройде широкий, повне тестування не тільки на стиль поведінки, а мотиви і, зараз хвилиночку, мотиви і емоційний інтелект. Це до теми, чи ви хочете вгадати стиль поведінки? Вгадати, добре. І пригадуємо відео на початку, де я там дайвила перший раз, я прям того інструктора ось так тримала. Моя колега Оля, яка ось тут всіх запалила, та, своїм кейсом, вона там танцювала. Як ви би це пояснили, так? Пробуйте вгадати. Першим підняв руку цей мужчина. Я думаю, що справжній червоний, а адаптивний жовтий. В чому це проявляється? Як ви це визначили? Ну, я думаю, що це проявляється в тому, що ви займаєте таку лідируючу позицію і щось пропонуєте постійно. Нове, от, тобто завести пару кота, кота здається, от, була теж така. Тоді оця от система тестування, ви теж її, мабуть, в компанію заводили. Але разом з тим ви розумієте, що якби чисто на цьому, якому ти далеко не заїдеш, а треба вміти налагоджувати контакти з людьми, і ви працюєте в такому департаменті, тому адаптивний жовтий. Це моя думка. Кого інші думки? О, море рук. Добре, Назар, по порядку будемо. Я думаю, що у вас зелено-жовто. Оскільки ви вчилися на економічному, тому це швидше вирішили. Оскільки вам подобається психологія, то вам цікаво зелено спостерігати за людьми. Тому жовтий ви до одягу. З однієї сторони ви хочете відділятися, з іншої сторони використовувати такі темні тони, як і всі. Тому це підкреслює те. А те, що ви гарно читаєте людей, це ще дає трохи позелене або спостережливість до синього. І тому ви можете це читати і гарно пояснити. Дякую, Назар. Будь ласка. Я справді теж вважаю, що ви вас зелений і жовтий. От професія, те, що ви так само коуч. Ну, тобто це все про взаємодію з людьми, це, ну, якби це була тільки робота, що ви стільки крутого говорились. Плюс ви впровадили це, ви подали ідею це впровадити в компанії цілі, тобто це була ідея, ви її донесли, робили її важливою. Знайшли людей, які вам допомогли це все втілити, довести до кінця, адаптувати повністю. Дякую. Так, будь ласка, я зараз. Я думаю, що червоний і зелений, і червоний, мабуть, домінантний в такій ситуації з котом, що ваш чоловік синій, що ви там захотіли, прийняли рішення, а чоловік, типу, давай обдумаємо півроку. А зелений, ну, по тій форці, та, що ви все-таки, напевно, боїтеся змін. По відео тому там. Плюс професія, ви говорили про те, що зелені природжені психологи, і напевно те, що ви там працюєте з працівниками, HR, наскільки я розумію, це, мабуть, ваш такий другорядний важливий компонент. Дякую за думку. Хтось ще в тому залі? Так. Мені чомусь здається, що тут три вектори, ну, три приєднано. Найбільше якось мені червоний, потім жовтий, і от над останнім я насправді не впевнена, я думаю, що синій, власне, продалін, бо ну, якось це ніби, скажімо так, це було не перевірено ще до того, тобто, ну, очевидно, якісь, напевно, факти були прочитані, але я так думаю, були прочитані і позитивні кейси, і негативні кейси, і все-таки є якась недовіра. Ну, червоний, про червоний жовтий вже дуже багато було сказано, плюс було багато таких. Ну, я виривала, ну, слухала те, що казала там про чоловіка, ну, там ще щось, ну, такі от якісь моменти. Хто мене знає, то в участі не бере, буде несправедливо. Будь ласка, Олексій. Значить, зелений. Чому зелений, жовтий, адаптивний?
жовтий, ну, то багато задач є, так? Поки чоловік мені там говорив, я робила багато роботи, от, ну, він адаптований. Природний зелений я чар, бо орієнтований, ну, орієнтований на людей. Синій, який чітко слідує, там, керують. Ви вважаєте, що в мене три стилі? Думаю, зелений, але, ну, жовтий, я до тебе. Я за чотири. Ви знаєте, хто це сказав? Ви знаєте, хто це сказав? То моя дочка. Чому ти вважаєш, що в мене чотири? Тому що перше – це лідерство. Вона не знає результату мого тесту, відразу скажу. Червоний – це точно, тому що домінує, добивається того, чого хоче, не боїться, ризикує і так далі. Далі йде, напевно ж таки. А першим яким був? Червоний. А, перший – червоний. Добре, другий. Далі чуть нижче це йде. Я вагаюся між жовтим і між синім, тому що синій все рівно також є в тій мірі великий. Не то, що скромний сам, хоча деколи на самоті щось є, але в синьому більше відкривається те, що, наприклад, щось порадять, я буду на те, добре, бо я приведу. Та. Тобі навіть сказати, от порадили тобі шампунь, ти його не купиш, ти перевіриш, що він складається, ти все дослідиш, всі питання, так само з різним, що тобі не порадять, ти в першу чергу все дізнаєшся, вичитаєш, а тоді ти придбаєш. Жовтий, тому що так, казали, ти працюєш з людьми, навіть ти зараз, тобі для чого то потрібно. Ти хочеш людей щось навчити, щоб вони це знали. Ти знову ж таки придумала, зараз подумала про когось. Але знову ж таки, як наводили приклад, що ти ввела то в компанії, ти задля своєї роботи і задля того, щоб фірма розвивалась, ну, ти то зробила, і щось новинка, ну, коротше, фірма щось розвивається з чимось новим. І також зелений, тому що тут хтось сказав про психологію. Щось трошки психології так само тобі довулися, і ти можеш щось пояснити, поділитись. Коротше, є всі компоненти. Просто що твердження більше, що знаєш. Навіть дитина до кінця не знає. Але я навела приклади, що я побачила і що я взяла з кожної. Молодець. Так, слухаю. Я теж хочу висловити захист синьої сторони. Бо мені воно теж дуже відчутно, от навіть в тих прикладах, які ви називали стосовно там заглиблена робота, та і чоловік намагається якось вирвати з того до реальності. Ну, якби така теж націленість на результат, і плюс аналіз великої ділянки інформації для того, щоб розумітися в темі. Та? Так само хочу сказати на захист зеленої сторони, бо зелена сторона теж прослідковується, бо це націленість на те, щоб там в роботі колективу було комфортно, щоб всім, хто приходить і приєднується до команди, було комфортно. І знову ж таки, та націленість на результат при тому, бо це робиться не тільки для людей, а це для бізнес-метрикс. Uh-huh. І тут якби і червоний теж може бути. Але такий, як позитивний лідер. Угу. Окей. Хто пам'ятає, з чого я починала свій виступ сьогодні? Дайвінгу. А перед дайвінгом яка картинка була? Запізнилась? Там була картинка, де мені моя колега скинула, що в Каїрі сніг. А картинка виявилася шестирічної давності. Я її завернула. І я відразу, це перше, що я помітила. Хоча інша колега сприйняла це як істину. Хто прийме як істину таку картинку? Жовтий. Жовтий. А хто зверне увагу на числа? Вам підказка. До речі, мій графік є тут, підказка. Середній, червоний. Хто сказав перший, середній? Поясніть чому. Перший чому? Ні, середній чому. Або окей, зачекайте, будь ласка. Перший. Хто сказав перший? Чому перший? Угу. Третій більше, та вам? Хто ще? Має якісь варіанти, крім... Як вас звати, нагадаєте? Марина. Марина вважає, що другий, так? Хтось має іншу думку, так? Ви теж вважаєте, що другий, так? Я теж так вважаю. І ви вважаєте, що другий? Оксана, що вважає? Третій. Другий і третій. Давайте будемо визначатися. Третій. Чому третій? Хто за третій? Підніміть руку. Хто за другий? Я можу сказати,
тебе зараз переконаю. Добре. Ті, хто за другий, давайте, перша була Марина. Поділіться, чому другий. Бо я все-таки цей аналіз, мені він дуже кинув сьогодні. Я вважаю, що все-таки другий, тому що аналіз присутній у всій діяльності і поведінці в тому числі. Тобто, можливо, жовтий він більше адаптований, адаптований поведінці, теж знову ж таки по мірі діяльності. Але він не настільки... Не домінує. Тобто, дякую. Тобто, що оскільки в інших графіках синього мало, то так. Методом виключення через так. Середнього. Хто має якусь інформацію, щоб доповнити це назад? Червоний не уважний до деталей. І червоний і синій, це якісь дуже, вони так не сильно можуть пояснюватися. Ми говорили про поєднання, це додаткове поєднання, вони зустрічаються. Чи зелений? Червоний чи третій? Так. Ще варіанти? Інноватор, який все перевіряє. Дивіться, коли ми дивилися відео по дайвінгу, де я там прям міцно тримала того інструктора, бо в мене був шалений страх. І з іншої сторони була моя колега Оля, яка там танцювала, їй було весело. Ідем, це весело. А я Оля. А що, якщо регулятор кислотності не спрацює? Оля, а що, як нам повітря забракне? Оля, а що я буду робити, якщо мені вода в вуха попадає і мене там буде тиснути? Я ніколи цього не робила. Це цікаво. Це виклик. Як, вона піде, а я ні? Червоний. Червоний. Вона піде, а я ні? Як це? Я теж хочу. Вона поїде з сертифікатом, а я ні? Я теж хочу. Але я боюсь. А чому я боюсь? Що викликає страх? Синій викликає страх. Оце мій графік. Синій викликає страх. Бо я як стратег, мені хочеться. Це є ціль. Ціль, яка заставляє мою кров бурлити. Включається конкуренція, бо вона йде. А я що, не можу? Я теж хочу. Я хочу бути першою. Але синій мене гальмує. А ти подумала? А ти ніколи не робила? А ти не вмієш добре плавати. А що, якщо? І ще 1500 питань. А вона як демонструвала свою поведінку червоно-жовтий? Та це круто, та то весело, ура! Я так тішуся, що зі мною той балон, який важить більше, ніж я. Ура, ура, ура! Що було далі? Ми коли почали вивчати літературу, книжки, у нас було 3 дні, 4 відео, 120 питань. Скільки там варіантів відповідей правильних? Скільки варіантів було? Ні, це 120 варіантів відповідей. 120 варіантів відповідей, 30 правильних, 30 відповідей, з них 29 було правильних. І як у нас розгорталися події? Чим більше я читала, навчилася складати акваланг, отримала відповіді на всі питання, я себе почувала комфортно. Ура, я йду глибше, більше, давай. А чим більше вона отримала відповіді на питання, вона починала що робити? Задумуватися, їй ставало страшно. Вона починала панікувати. Жовтий йшов несвідомо, бо він не знав, він не став собі питань. Та? І коли вона почала вникати, вона почала ставити ще більше питань, ніж ставила я на початку. І цим відрізнялася наша поведінка. Чому я цього інструктора в перший день так тримала? Мені було страшно дихати, дивитися. Мені здавалося, що я потону, все не спрацює. Я не знала, як себе поводити. Мені було мало інформації. Але з іншої сторони, бажання до челенджів, до виклику, це складно. Воно мене заставляло йти вперед. І я хотіла це зробити. І тому, коли я там до чоловіка свого інколи говорю, я вже давно все вирішила, прорахувала, я вже побачила цілу картину наперед, мене включився синій, воно вже все прораховано, все. Я готова. А йому треба 150 разів перевірити. Так? І відповідно, да, зараз я перед вами як спікер, але хто помітив хвилювання на початку нашої зустрічі? Я знаю, коли воно зникло. Ось. Там було чітко видно. Жовтий не буде хвилюватися, тому що це його публічні виступи, увага, так? Воно не моє. І це перший публічний виступ на ту тему, який я проводжу щось такою широкою публікою і такий тренінг, де я старалася вас поділити на групи і попрацювати. Відповідно, я намагалася якомога більше адаптувати свій жовтий. Він в мене дуже манюсенький.
Тому мені важко писати тексти, мені важко генерувати ідеї. У мене для того є менеджер, який HR-менеджер, який є там скрам-представником червоно-жовтого, і вона така «Е-гей-гей», і вона мене доповнює. І я спеціально найняла цю людину в нашу компанію, тому що я хотіла навчитися з ними працювати. Я їх не розуміла. Мені здавалося, що їхня та манера гарно говорити, сказати якийсь комплімент, що це підлабузництво, я того страшно не люблю. Я бачу, я відчуваю, я зразу поділилася, і мені байдуже, що там подумаю. Я сказала так, як я думаю. Так? І, відповідно, це мене теж розвиває, бо я вчуся працювати з різними людьми. Або в нас в команді, тут присутній є мій колега, з яким ми почали працювати 3 роки тому, от той діалог, який я вам показувала, також не було все гаразд. А все через те, що він синьо-зелений, і йому потреба була в чітких методиках. І коли ми з ним сіли, прорахували його roadmap, що за чим він має робити, які нагадування виставити. Зараз він ідеальний працівник, він вже працює як розробник, розвивається в ту сторону. І вже наші всі, бо він виріс офіс-менеджер, переживають, що ж то буде і на кого залишиться офіс. Тому ми підходимо до професій, але я хотіла би зазначити таку річ, що ніколи не намагайтеся змінити слабкі сторони інших людей, а треба просто їх правильно використовувати. Треба використовувати сильні сторони. Тому що те, що в нас є слабкою стороною, наприклад, в мене там генерація ідей, якась творчість, я це делегую, і мене люди доповнюють, так? А я використовую свої сильні сторони. Я намірено не говорила, що я керую компанією, так? Для того, щоб ви не могли тут зараз визначити цей стиль. Але мій червоний мені допомагає, наприклад, спілкування з контрагентами, спілкування з нашими орендарями, коли треба відстояти інтереси компанії, так? Коли треба приймати рішення в кризових ситуаціях, коли там тобі власник говорить, якщо ти береш на себе відповідальність, то ми робимо так. Якщо ти не береш, то навряд чи. І ти повинен мати силу, сміливість заявити, так, я це візьму. Тому правильна відповідь, можете мене закидати, я не знаю, чим, належить швидше за все Марині. Вона була найближча. Це моя стара візитка, але ви мені напишіть, будь ласка, і ми домовимося про тестування. Молодець. Тепер, розуміючи і знаючи, я вам продемонструвала, як можна адаптувати свій стиль поведінки. Так? От зараз для мене це середовище, воно нове, я адаптовуюся. Мені теж це не легко робити, але за рахунок моїх 2 векторів, які там в більшій мірі беземоційні, і вам це не помітно. Хоча всередині я себе знаю, та я розумію, що я хвилююся. Зараз будемо пробувати професії, вгадувати. Є графік, і ми будемо пробувати вгадати стиль поведінки і відповідність до певної професії. Скажу вам відразу, що на прикладі своєї дочки я усвідомила, наскільки я помилялася, коли ми вибирали їй фах. Я, як мама, така амбітна, високі цілі, а хотіла, щоб моя дитина була, як я. Перукар? Ні. Вона англійська, німецька, економіка, вища освіта. Вона вчиться на економічному, захищає зараз бакалаврську. І я тільки 2 роки тому усвідомила, наскільки я помилилася. Так? Тому що в неї профіль жовто-зелений. Вона чим живе? Вона хоче допомагати іншим. Вона хоче робити людей гарнішими. Вона хоче створювати красу, вона допомагає якимось там бездомним тваринкам, вона перепощує ті пусти. Воно мені чуже. Я не могла з тим колись погодитися, тому вирішила, що моя дочка там не буде працювати в сфері краси. Але так сталося, що я змінила свою поведінку, і зараз якби, вона закінчує університет, але я розумію, що це не її. Вона все-таки, вона зараз є бровмайстром. Поки студент, вона підпрацьовує на касі, бо вона має можливість спілкуватися з іншими людьми, і я розумію, що їй це приносить задоволення. Я собі дала на спокій. Я зрозуміла, що вона робить те, що їй подобається. Що я не повинна від неї вимагати того, чого би хотіла сама. Та? Що в неї є свої інтереси, свої мотиви, свої переконання і свій стиль поведінки, який для неї найбільш ок. Тому на що би я хотіла звернути увагу? Ті, хто мають дітей, хто буде мати дітей, якщо ви маєте друзів, знайомих, батьків, спостерігайте за тим, що їм важливо. Воно вам допоможе краще побудувати комунікацію. Діти формуються до 6-річного віку, і на це впливає дуже багато обставин. Це середовище, в яких вони ростуть, домашні тваринки, батьки, діди, всі, хто дотичний до їх спілкування. Звучало десь питання, чи з такими стилями можна народитися. Так.
А все решта залежить від оточення, в якому ми ростемо. Є гарний кейс, теж та людина тут в залі присутня, яка була яскравим представником синьо-зеленого стилю поведінки. 10 років роботи над собою, без кінечної роботи над собою. І сьогодні ця людина вже є представником червоно-жовтого. Тому що вона зрозуміла, що їй це не пасує, це ще з шкільних років. Так? Відповідно, повертаємося до професії. Це був такий короткий ліричний відступ. Як ви думаєте, хто би міг от з тим стилем поведінки, яка би професія пасувала тій людині? Директор Scalr. Прошу? Директор Scalr. Директор Scalr, добре, прийнято. Є ще. Ну то якщо такий викладач. Ну, я не хотіла якось зафарбовувати в якісь тони. Це ну, аналітик. Відповідно, всі професії, які вимагаються доминуючий стиль, плюс аналіз. Стратегічний менеджмент, кризис-менеджмент, так? Якісь інвестиції, розвиток бізнесу, де і прорахувати, і йти вперед. Наступне, як ви думаєте, кому притаманні цей стиль поведінки, які професії би пасували найбільше? Бізнес-аналітик, аналітики, фінансисти, так. Бухгалтери, юриспруденція, але не адвокати, які в суді відстоюють людей, так? А ті, які позовні заяви готують, там, де є робота з документами, така більш рутина. Нотаріальні. Нотаріальні, так. Хоча нотаріальні можуть бути в першому також. А ось цей? PR-директор. Бізнес-тренінги можуть бути, тому що по одній стороні аналіз, презентація, збір матеріалу, з другої сторони їх презентація, так? В нас дизайнер з таким графіком, так, також, тому що з одної сторони творчість, з другої сторони і намалювати, накреслити, представити, так? Архітектори. Архітектори не ті, що архітектурою в ІТ займаються, архітектори ті, що будинки проєктують. Режисери фільмів, так? Чисто жовті. На які, в яких професіях вони класні? Президент України. Президент України. На жаль. Актор-художник. Актор-художник. Аккаунт-менеджер. Хто? Аккаунт-менеджер. Аккаунт-менеджер. Ведучий може бути, так. Шоу-бізнес, вихователь теж може бути. Маркетинг, але не той маркетинг, бо є маркетинг, де дослідження роблять, той маркетинг, які акції придумують. Купи два, получи три. А жовто-зелені? Приклад моєї дочки. Сфера обслуговування, співпраця з людьми, піар-менеджмент, оператори кол-центрів. Ефективні оператори кол-центрів. Бо іноді є люди, які там студенти, їм треба підзаробити, і вони це роблять, аби робити. Але насправді задоволення це буде приносити такій людині, бо вони хочуть допомагати іншим. Та? Організація якихось публічних івентів. Або, наприклад, івент-менеджмент в організації, якісь корпоративи організовувати. Благодійних фондів, громадські організації. Це також їх буде драйвити. О, тут цікавий графік останній. Як думаєте? Дональда Трампа виключаємо. Диктатор. Прошу? Диктатор. Диктатор. Путін. Прошу? Графік Путіна. То графік Путіна? А, військові. Прошу? Військові армії. Військові армія. Трошечки глибше можете обґрунтувати? Керівні посади військові, там, полковники, я знаю, лейтенанти. Угу. Ще є варіанти? Поліція, пожежники, то все сюди. А знаєте чому? Хірурги. Дивіться, то там, де синій буде заважати. Чому? Наприклад, гра на біржі. Швидкість. Вам треба швидко прийняти рішення. Синій буде гальмувати, він буде ставити ті питання, які я собі ставила. А що, якщо? А там треба миттю робити. Це чистий червоний. Або привезли важко хворого пацієнта, кого треба негайно оперувати.
Там, де на лічені секунди, та? Такий лікар, він швидко скаже, або оперує мені, він бере на себе відповідальність, він рішучий, він бере цей ризик на себе, синій не буде ризикувати. Тому така от хірургія екстрена, це теж от такі люди переважно. Зелений цього не зробить, ні жовтий цього не зробить. О, так. Так, да, це антагоністичне поєднання. Поєднання є, це антагоністичне поєднання. Червоний з зеленим, жовтий з синім. Вони також зустрічаються. Ці люди не гірші і не кращі, не просто різні. Та? У нас теж працював розробник, який був зелено-червоного стилю поведінки. І я люблю питати людей, як в них це проявляється. Він говорив, я би хотів мати якийсь свій проєкт. Він зараз перейшов в іншу компанію. І він завжди говорив, я би хотів мати якийсь свій проєкт, але працювати як член команди, та? Але драйвити, рухати цей вперед, проєкт вперед. Потім ще одну людину можу назвати, яка працює керівником проєкту в великій компанії і яка досягає результату, але в той же час будуючи команду і будуючи відносини. І ця людина, то таке, от орієнтація на результат заставляє, якби, іноді і проявити більше тиску, більше впливу, але пізніше, коли ця людина відходить, їй стає шкода тих людей, та, бо це про відносини, для чого я так зробив. Так? І тут такі антагоністичні поєднання, такий собі внутрішній діалог людина веде. Так, так само, як жовтий з синім, я питала теж нашого дизайнера, кажу, як тобі це поєднується? Він говорить, з одної сторони, я прагну спілкуватися з людьми, мені люди важливі, але з іншої сторони, мені дуже важко вибрати людину, яка би мені підходила. Можна питання по цьому? Тобто, ну, по факту, це внутрішній конфлікт людини? Ну так, це внутрішній діалог. Я не буду називати конфлікт, бо я не психолог, я економіст за освітою. Ну, пані, наприклад, якщо синій може там, підтримувати червоний, іноді його зупиняти, там, щоб все було добре, то тут, напевно, ну, буде якось важче. Ну, воно буде, ну, важче. Тут можна і спостерігати якісь зміни в поведінці, зміни в настрої. Це неможливо насправді пояснити. Я просто вже з практики бачила таких людей і бачу зараз. Є щось таке невловиме, що відрізняє їх від інших поведінців. Прошу, Назар, голос. Треба десь дозвольнити. Може бути по-різному. Не забуваємо по тому колесу, яке я вам показувала, що є ще емоційний інтелект, мотиви, досвід, освіта. Світосприйняття, і це також впливає на нашу поведінку. Тому я би хотіла наголосити вашу увагу на те, що ця типологія, про яку я вам розповідаю, це не ярлик, це не догма, це не Біблія, і вона не говорить про все. Вона говорить тільки про поведінку людей, яка є відмінною від нашої власної. Тому, коли ви будете спілкуватися, дуже вас прошу уникати. Ти жовтий, ти червоний, ти зелений, тому ти то будеш робити, не будеш. Кожен з тих стилів може бути успішним і ефективним. Це як один з інструментів, який дозволяє нам ефективніше будувати команди, попереджати конфлікти і давати ті завдання, які людині найбільш acceptable. Тому питання, за якими принципами будувати команду, вибирати найкращих? Якщо подивитися на збірну Барселони, чи була б ефективна та команда, якщо б в ній всі були Месі, включно з воротарем? Хто сказав так? В одній команді. Так само і на практиці. Це колесо нашої компанії, тут 40 людей нанесено. Що ми тут бачимо? Ми бачимо, що це айтішна команда. По чому ми бачимо? По синьо-зелених. Та? Люди-аналітики, люди, які послідовно виконують задачі, люди, які розважливі, люди, яким для прийняття рішення потрібен деякий час. От тут, де є червоно-жовті, це люди, які вже є або тех-лідами, або тім-менеджерами,
або менторами для когось. Ми їх залучаємо для того, щоб їхні базові потреби у визнанні, в потрібності, в спілкуванні з людьми задовільнити. Так? Але це тільки поведінка. Так? Колесо, вони всі позначені цифрами. Кружечок – це природній стиль поведінки, зірочка – адаптований. І ми можемо бачити, хто найбільше адаптовує поведінку свою. Так? Ось людина в стресі приходила до нас, 16-й. Природній є, адаптований тест не показав. Коли ми з ним спілкувалися, виявилося, що людина працювала в стресі на попередній компанії, з тим стресом він прийшов до нас, і відповідно це тест показав. Хто ще тут адаптовує поведінку? Наприклад, номер 40 – це кожне прізвище людини, я з етичних міркувань забрала. Ну, тут не сильно. Він сам більше, по природі більше жовтого, але в адаптованому робочому середовищі він транслює. Це немає адаптованого, невизначений адаптований стиль поведінки. Це інше колесо, іншої компанії, не буду називати її назву. Що ви тут бачите? Тут нанесено 60 людей. Червоно-сині, так? Що ви можете сказати, що це за люди, що це за посад? Прошу? Ну, не зовсім. А які позиції людей? Що би ви сказали про це? Якісь аналітики. Це керівники. Це все керівники. 60 керівників – це велика компанія. Ми працювали по програмі розвитку лідерства з ними, і ми оцінювали їх також. І нанесені вони на колесо, відповідно, видно. Бо якщо б це була звичайна компанія, з, включно там, з виконавцями, спеціалістами, з керівниками, то ми б бачили, що бракує зелених виконавців, бракує того фундаменту, хто би будував відносини. Так? А якщо це менеджери, керівники, тут є топ-директори і керівники департаментів напрямків, відповідно, всі червоно-сині. І це нормально. А зараз ми зробимо, визначимо тут, які в нас стилі переважають. Такий експрес-тест, швидесенько. І приготуйте свої в кінці телефони, буде QR-код, ми подивимося відразу в режимі онлайн, які в нас стилі переважають. Так, ті, хто проходив тестування, ви можете відразу, якби QR-код буде, ви натиснетесь на свій результат. Зазвичай ви той, хто розповідає, чи той, хто слухає, відразу вибирайте. Якщо той, хто розповідає, то ви більше самі говорите і забираєте весь ефір, чи ви більше будуєте розмову в формі діалогу? Якщо ви слухач, то ви більше ставите запитання, чи ви більше слухаєте? Відповідно, якщо ви той, хто розмовляє і більше в діалозі будує монолог, то швидше за все у вас буде домінант. Якщо ви той, хто будує розмову в формі діалогу, то буде жовтий. Якщо ви та людина, яка більше слухає, швидше за все зелений. Якщо ця людина, яка більше ставить запитань, то швидше за все синій. У вас могли якісь поєднатися, навіть кілька, так? Це окей. Відповідно, зараз ми будемо дивитися наші результати. О! Що таке? Чому не... Я підключуся до свого. Хвилиночку, зараз все буде добре, не хвилюйтесь. На самому цікавому моменті, так? Давайте. Дивимося, що зараз у нас буде в залі. Самі цікаво. Якщо треба, підходьте ближче, сканайте. А, треба стартанути? Сорі. Стартанули. Я теж можу проголосувати. А, вже пізно проголосувати. Андрій, ти можеш за мене проголосувати ще раз? Ні? Шістнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять. Це навіть половина, не всі ще проголосували.
Можу. Для того, щоб просканувати, так? QR-код? Я не зрозуміла, який слайд. А, окей, сорі. Є люди, які не встигають за швидкими червоними, я бачу, їх тут в залі достатньо. Оцей? Можна цей слайд забрати на QR-код? Можна QR-код забрати? Всі проголосували? Не всі. Ще раз вернути на QR-код? Не соромтесь, якщо треба вернути QR-код, не считали, я повернусь. Нормально, ну. У нас статистика буде неправильна, я хвилююся. Всі, так? Ще один, добре. Да, лідери є, виконавці є. І генератори ідей теж є. Можна створювати компанію. Спасибі. Там же ж можна ще раз проголосувати. Ну, кого ви обманете? Самого себе? Ні. Окей, що ми бачимо, так? Нас переважають люди-аналітики, і це не дивно, тому що тут IT-компанії, я думаю, більшість з вас працює в IT-компаніях. Є люди стабілізуючого типу, це в поєднанні синьо-зелені, зелено-сині вони можуть бути тут. Та. Є люди-генератори ідей, також їх 9. І навіть з домінантним стилем поведінки також є 7 людей. Можна забирати? Це той, якого я не хочу доглядати. Я тільки годую. Окей. Подивимося, що в світі робиться. Є якісь цифри, але невідомо, які там кольори, так? Давайте пробуємо вгадати. Європа. Які там переважають стилі? Ні, жовті. Зелені. Жовті. То жовті чи зелені? Зелені. Хоча? Зелені, це ж підтримка біженців. Ну, які жовті? Зелені, щоб всім було добре. Уй! Я вже швидше назвала, ладно. В Азії також зелені. Є якісь припущення, чому зелені? Тому що, чому? Культура. Культура. Я відповіді не знаю, відразу вам кажу. Є книжка, називається «The Culture Map», там це поясню, куди є критерії. У мене є ще звіт, який є в розрізі країн, правда, України там немає, кому буде цікаво, напишіть мені в Фейсбуку, я вам скину. Да. Добре, Африка це які? Червоні. Ну що, показувати результат? Ну, воно близько. Люди, які слідують правилам, встановленим іншими людьми. Південна Америка – це які? Синій. Чому красні? Не знаю, кокаїн. Кокаїн? Не знаю, ти там був, пробував кокаїн, але там насправді червоні, так. Да. Хто тут говорив бурітос? Мені запам'яталося це слово. А Північна Америка? Гори жовтим. Гори жовтим. Жовтих нема.
В Північній Америці точно. Червоні. Червоні в Південній. Синій. Їх впорівно. Є детальний звіт, де це все розписано. Можна подивитися Польщу. Я думаю, ми близькі по менталітету, як слов'яни, і можна ідентифікувати себе. Це не означає, що жовтих взагалі немає. Це означає, що переважна більшість людей демонструє такий стиль поведінки. Відповідно, для чого ми це все сьогодні проходили? Ми вже до завершення йдемо. Ви, як особистість, як людина, та яка хотіла краще розуміти свій стиль поведінки, якби ця методологія дає краще розуміння своєї ролі, дає краще визначення вашої стратегії подальшого розвитку, чи цю позицію ви займаєте, чи вона співпадає з вашим стилем поведінки. І відповідно для того, щоб усвідомити, які у вас базові, якісь сильні і слабкі сторони, та, чи зони для розвитку. Що це дає роботодавцю, на прикладі нашої компанії? Ми отримуємо загальну системну інформацію стосовно того, який потенціал в нашій команді, які стилі поведінки переважають, кого нам бракує, чи можемо ми рости далі з огляду на те, які ролі нам необхідні, які функції нам потрібно виконувати, так? Кого нам більше потрібно. Це, до речі, колесо це. Питання. Так? А на якому етапі ви проводите це тестування? Після того, як людина... Максим! Наш новий працівник. На якому етапі ти проходив тестування чи не проходив ще? Це вже наш працівник, який виходить через тиждень на роботу. Є відповідь на питання? Я не чув. Очікуєте. Людина прийнята. Ага. Але проходить після прийняття. А якщо він не такий? Це... Який не такий? Він технічно пройшов. Ну, то ви ж кажете, що ми там дивимося, яких нам треба. Для чого ми дивимось? Для чого ми дивимося? Це не ярлик. Знати, як краще працювати з людиною. Якого ментора підібрати, так? Це має бути більш ментор, який точно, директивно буде керувати тою людиною, чи це треба більш людину орієнтовано на відносини, так? Як уникати конфліктів? Як презентувати команді? Як на етапі адаптації, індакшену з ним працювати? Бо з одними людьми один стиль поведінки працює, з іншими інший. Одному... Бери побольше, бросай подальше і віддихай, поки літить. Да? А для других треба все послідовно і виважено. Це нам допомагає краще розуміти поведінку людини. І навіть це тестування, яке наші проходять, воно дає нам розуміння мотивів, це глибше, і розуміння емоційного інтелекту. Якщо б в нас стояла ціль, що саме там ми відкриваємо якусь нову позицію, і нам саме треба людина, там генератор ідей, то вона, ми б давали цей тест до того, та, щоб... Да, і там було розкритиковано, тому що про диск описано було як про тест на визначення особистості. Особистість – це значно глибше, значно складніше. І на рівні поведінки ми цього визначити не можемо. Це суто поведінка. Так? Тому мені би дуже хотілося, щоб ви, вийшовши звідси, правильно це трактували. Тому що є багато інструментів, не тільки диск. Та, є ще... Тест Майерс-Брікс, якщо ви чули, так? Це також в ту сторону. Є модель Адізеса, Майерс-Брікс, 16-векторна модель. Майерс-Брікс базується на 4 дескрипторах, кому цікаво. Там йде екстраверсія, інтроверсія, бо там є по 4 літери E, I. Далі, спосіб орієнтації в ситуації, це вже буде буквочка S, sense. Тобто конкретна інформація, орієнтація на факти і досвід. N – це буде орієнтація на інтуїцію, якусь загальну інформацію. Наступні букви будуть означати, як людина приймає рішення. T – thinking, мислення, раціональність, логіка на першому місці. Рішення приймають після аналізу і зведення всіх за і проти. І F – feelings, почуття. Почуття, емоційність – це люди з розвинутим емоційним інтелектом, який впливає на прийняття рішень. І, як правило, рішення приймається емоційно. І останній, четвертий дескриптор в Майерс-Брікс – це як людина готується до прийняття рішення. Тобто, J, забула назву з англійської… Judgment, judging, да, judging, дякую. Це попередня підготовка, це люди, які схильні до планування, до логаритмів роботи, послідовні у виконаннях задач. Відкликається вам з диском, так? Гарно ставлять цілі, визначають пріоритети і
Perceiving, сприйняття – це вже люди, які діють відповідно до ситуації. Так? Вони базуються на своїй інтуїції, люди не надаються до контролю планування і мультизадач. І, відповідно, там комбінація цих всіх буквочок з тих 4 дескрипторів, і там є 16 векторів, тут 4 тільки, там 16, які також говорять десь про те саме. Але ця модель має розбрізана дещо складніша для звичайної людини її осягнути і застосовувати. Так? Я не впевнена, наскільки це релевантно і хто дає якби перевірений інструмент. Або, наприклад, модель Адізеса. Так? Але там більше йде про ролі керівника. Там є продюсер, та, дякую, адміністратор, ентерпренер, підприємець і інтегратор. Та. І теж там, якби, з огляду на швидкість, на орієнтацію на процес, фокус куди, він короткотерміновий, довготерміновий, пріоритетність. Теж дає нам розуміння, якого стилю поведінки той чи інший керівник. Це так, додатково я не є якимось спеціалізованим сертифікованим аналітиком цих інструментів, але я знаю про їхнє існування і знаю, що вони вимірюють, і я їх всіх проходила також. Чи Ocean Test, там 5 факторів аналіз особистості? Про нього не знаю. Там 75 питань, що хочемо подивитися, як використовувати. Супер, буду знати щось нове сьогодні. Дякую. Добре. Про що ми говорили? Ми говорили, для чого це роботодавцю. Відповідно, на завершення, як коуч не можу не піти, не залишивши вам питань для саморефлексії. Тема в нас була поведінка, відповідно, питання буде стосуватися поведінки. Подумайте собі вдома, які ваші поведінкові характеристики позитивно впливають на вашу ефективність. А, дякую. Я забула. Я ж була впевнена, що зі мною таке не трапиться, що я не зможу говорити. Я ж все можу. Друге питання. Які ваші поведінкові характеристики потрібно відкоригувати, щоб стати більш ефективним? І останнє питання. Які стилі поведінки притаманні людям з вашого оточення, які б ви хотіли бачити в собі? Дайте відповідь, чому. Чому саме ці характеристики? І якщо ви їх в собі розвинете, то як це вплине на результат вашої діяльності? Чи на результат спілкування? Тепер питання. Мене можна знайти в Фейсбуці. Хто захоче якусь детальнішу інформацію чи якийсь звіт оце, що я показувала по країнах, пишіть, не соромтеся. В LinkedIn так само Оксана Смілка, я думаю, ви з легкістю знайдете. Я в тому самому амплуа для більшої впізнаваності, як на фото. Питання. Хто був найбільш активним? Ви обіцяли нагороди? Так, це десертик. Вишенька на торті. Є. Два найбільш активним. Тестування. Питань немає? Що далі буде? Яку наступну модель ви плануєте в компанію і додати в процес? Модель? Поведінково більше ніяку. То і достатньо. Загалом, над чим ми зараз працюємо, я би не хотіла заполонювати ефір. Володя, поділись, над чим ми працюємо. Наш техлід, Володя. Я перед тим, ніж щось впроваджувати, в нашій компанії існує такий підхід. Те, що я собі можу придумати сама і натиснути і ввести, це буде моє рішення, моя відповідальність. Щоб це все працювало в компанії, я збираю активних людей, фокус-групу, з числа розробників, тестувальників, фінансистів. У нас є зараз 9, так? І ми разом генеруємо ідеї і робимо, обговорюємо ті моделі, впроваджуємо, робимо тренінги, розширюємо на компанію, збираємо зворотній зв'язок. Володя, над якими моделями, що ми впровадили, над чим ми працюємо? Добре. Володя готувався, я його мовив, я знала, що таке питання буде. Технічні компетенції для розробників зводяться до теоретичних знань, а на практиці технічні знання дуже мало дають результату. Тому ми допрацьовуємо.
фактично сирий бокс ролі, тому що він ще не відпрацьований практиці, не перевірений власне дії. Наступний етап буде оцінка, це то, як буде оцінка, ми зрозуміємо там. Чи потім, які взагалі нас цікавий потенціал. Ну, якось так. Ну, це 9 місяців, ти просто сказав. Так, це над чим ми, що ми впровадили, це вантувани, які працюють. Наступний крок – це ОКР, це PDP. І це оцінка 360. Наші хлопці дуже скромні, вони пишуть свій софт, який буде це визначати, буде оцінювати. Зараз він на стадії тестування перебуває. По бажанню. Вона не буде працювати, якщо людину там примусово запхнути. Вона буде просто мовчати. А як самостійно пройти цей тест? Можна пройти в інтернеті, є тести, але я не гарантую їхню релевантність. Якщо хочеться... Як пройти, щоб вони були релевантні? Написати мені, я дам лінк, згенерую. Компанія TTI Success. Доступ надається, генерується лінк, ви переходите по ньому. Тест базується на самооцінці. І на мейл, який ви реєструєте при заповненні форми, відразу, як ви в кінці, пройшовши цей тест, натискаєте «зберегти», бо він вам негайно приходить на мейл. Утримуєте його ви, той, хто проходить, і я в своїй системі на сервері, де в мене є доступ. Я вам. Дякую за гарну, чудову доповідь. Це невеличкий подарок від Морнінга.